Тому що Христос є наш фундамент, ми уподоблюємося Христу. Бог будує церкву з кого? З нас, з людей. Христос будує, тому що Він голова, ми є тіло. Ми уподоблюємося, Бог вибирає, щоб ми уподоблювалися. Господи, де Господи ті сини уподоблюються, які Сину Твоєму Ісусу Христу. Здавалося, стільки ходять, то з Бібліями, то в рясах мається на увазі. Є такі, що на вулицях проповідують і не на вулицях, і сидять, будемо в своїх храмах за Христі, як проповідують. Де ж вони, ті, хто уподоблюється Ісусу Христу? Це ви. Якщо ви прийшли сюди, якщо ви слухаєте нас, не нас, а Слово Боже, тому що ми виступаємо лише з Слова Божого. Ми не читаємо щось своє, щось видумане, придумане. Ми читаємо з того, що сказав Бог, і віримо в цьому слову. Тому слово починає діяти. І навколо нас починається робити сті чудеса і знамена. Для чого? Бог підтверджує синівство. Зрозумійте. Бог підтверджував Ісуса синівство. Чим? Цими чудесами і знаменами. Можливо, комусь надоїло, але це добра новина. Можливо, тобі надоїло, тому що навколо тебе ще нічого нема. Але це добра новина, якщо ти полюбиш Його, якщо ти приймеш Його слово, це добра новина. Бо багато зможуть людей, дивлячись на твоє життя, покаятися. Багато зможуть прийти до Христа, до нього і сказати: Господь, я стільки робив неправди. Я стільки робив неправильно, я стільки не приймав Твого Слова, я і не знав його, Господи, був неуком. Я більше так жити не буду, Господь. Мені відкрилося Євангеліє, я зрозумів, хто я, Господи, в Ісусі Христі. Я дивлюсь в Євангеліях в зеркало справді. Я багатьом міг би сказати сьогодні священнослужителям, а ти дивишся в Євангеліях в зеркало? Кого ти там бачиш? Ти бачиш красу Христа, яка є в тобі? Чи ти бачиш все-таки скривлене тіло, своє скривлене лице, тому що весь живеш як на погибель, весь живеш в прокляттях в проблемах, і ти нічого не можеш вирішити. Одна проблема накочується на другу, а ти не можеш наказати горі, кинься в море. Ти не можеш наказати смаковниці в сохне, Хоча Бог дає тобі владу, ту саму владу, яку явив Христос на землі, яку затвердив Христос на землі і сказав: Ім'я Моє вам даю. Протестаньте дьяволу, ось добра новина. Не Бог дає нам проблеми, а дьявол підставляє Бога, кажучи, що Бог за всім слідкує, все від Бога, за все дякуйте Богові. І люди падають на коліна і дякують йому за хвороби, за немочі, за смерть дітей, немовлят. за все дякуйте Богові. Люди. Протестаньте дьяволу, ось добра новина. А не дякуйте Богові за ці проблеми, які вас придушують, і ви ненавидите скорше Бога часто. Люди психічні розлади мають від того, що вони кажуть, та як? Та ми в церкві, та ми стоїмо, та ми служимо, та ми благословляємо, та ми даємо, ми все життя би поклали за церкву. Що стається? Чому не працює? Чому я просив Бога просив і нічого?